Двоязичність на практиці у Пряшівському самосправному краєві. Із 04 по 05.08 пройшла 43-я Лемківська ватра на чужині у Михайлові, котрий організовує Товаришення Лемків. 6 августа 1928 року у Пітсбургу родився Енді Варгол, карпаторусинського походження американський маляр, графік, кінематографіст і ведуча особа американського руху поп-арт. Вийшло 4 число отборного і літературного часопису «Русин». 10.08.1923 року у селі Шелестово родився Сарканич Василь Васильович, карпаторусинський педагог, політик, общественний діятель, директор Свалявського професійно-технічного училища, делегат 4 світових конгресів русинів. Начався літній табір для дітей і моложави, організований культурним товариством русинів Романії, де вище з 50 діточок від 7 до 16 годів із округів Сучава, Арат, Алба, Мара-Морош і Хунедара прийняли там участь. 10 августа у селі Порохово, Польща, родився Петро Мурянка, карпаторусинський поет, співак, культурний і сполоченський активіст. У 1984 і 1998 роках заслужений діятель культури від Польського міністерства культури. 18 августа 2023 року офіційно в Новому Саді начався 17-й світовий конгрес русинів, де зійшлися організації із Словакії, Польщі, Сербії, Хорватії, України, Чехії, Мадярщини, Румунії, США і Канади. На 17-му світовому конгресі русинів був схвалений великий герб для карпатських русинів. 22 августа 1836 у Худольбо родився Юлій Фірсак, карпаторусинський церковний ієрарх, єпископ Русинської греко-католицької церкви у Мадярщині, професор і ректор Ужгородської духовної семінарії, депутат Державних зборів Мадярщини. 25.08.2023 Музей русинської культури нащевила міністерка культури Словацької Республіки Сільвія Хронцова, генеральний директор Словацького народного музею і генеральний директор секції культури, дідовизни і державного язика на Міністерстві культури Словацької Республіки. 29 августа в просторах археологічного музею у Жну пройшло планове робоче засідання Русин клуба.